Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирта, і ми починаємо. У війну наші спортсмени продовжують радувати нас досягненнями. І сьогодні до нашої студії ми запросили людину-легенду, на яку рівняються спортсмени різних поколінь. Отож, зустрічайте, це Олег Ликов, тренер з академічного веслування, п'ятиразовий учасник Олімпійських ігор, призер чемпіонатів світу з академічного веслування і призер 30-х Олімпійських ігор. Насправді, це такі величезні, просто неймовірні досягнення, які бувають один раз на декілька років. Отож, вітаємо вас, пане Олеже. Знаємо, що багато зробили. Багато ви всього робите і зараз, як тренер. І, мабуть, у війну вже інші умови. Чи ви все ж продовжуєте так само працювати? Так, в час війни дуже складно стало тренуватись, тому що для веслування академічного акваторія Дніпра закрита. Зараз не можна виходити ні спортсменам, ні рибакам, ні відпочиваючим, нікому. Тому саме для веслувальників це дуже така пора. Ну, але ж скажу так, що так як у нас йде війна, то дай Боже, щоб ми хоч так тренувались, може не на воді, але зараз багато команд виїхало за кордон. Дякуємо нашим друзям, які прийняли нас, і Польща, і Німеччина, і Словакія. Ну, всі країни, які зв'язані з веслуванням, вони всі приймають і всі раді бачити нас там на тренуваннях. За Україну все одно місця виборюють наші спортсмени. Тільки за Україну. Тільки за Україну, тільки звичайно. За Україну, тобто на іншу сторону не переходять, ні. Продовжують тренуватися. Добре, що є можливість така, що, так, наприклад, в Польщі ось команда, яка поїхала з України. От зараз ви можете про неї розповісти. Я знаю, що вони активно тренуються і беруть участь у змаганнях. І вже є результати. Так. Вони поїхали півтора місяці тому. До цього ми на воді зовсім не були. Хто в темі, той знає, як це не сидіти на воді перед змаганнями. От. І зараз пройшов чемпіонат Європи серед юніорів в Італії. І там збірну Україну представляло, ну, там 4-5 команд, із яких завоювали три призових місця. Це четвірка парна чоловіча, вісімка чоловіча і вісімка жіноча. І от четвірка парна чоловіча – це четвірка, яку тренують, наша бригада, так сказати, тренує. Це моя дружина, це Харченко Олександр Олександрович з Кам'янського. Також приймають участь в цьому Бондаренко Валерій Васильович з Новомосковська. Я так десь збоку там допомагаю в цьому. Але вся нагрузка зараз лягла от на Аллу Вікторівну Ликову, Кашко з нею теж, це наш тренер. І от вони там зараз в таких дуже складних умовах, тому що, може, хтось думає, що там все гарно, але там не так все гарно, як кажеться. Не дома все одно. Не дома, і вони так, вони хочуть додому, і там складні умови, тобто, ну, там свої нюанси. А бачите, мало хто про це взагалі говорить до кінця, тому що, звичайно, є скрізь свої нюанси. Добре, що приймають і дуже вдячні. Так. Але, звісно ж, це не вдома. І маючи, наприклад, навіть базу, все одно люди не можуть розраховувати повністю на усе, що могли би дати ті країни для своїх спортсменів. Так. Тобто ми все одно в гостях. І тут треба із того мінімуму зробити максимум. І справді велика пошана і честь тим людям, які зробили вже багато чого. Зараз спортсмени потрапили таки в результат, так, і ми можемо пишатися. Наскільки ці результати значущі для України, на ваш погляд, от зараз? І яких ще очікувати? Справа в тому, що ці результати дуже важні, тому що останні там 2-3 роки у нас було дуже мало медалей, якось так воно все йшло вниз, всі наші результати йшли вниз. Ну, зараз трошки вирівнялось. Дай Бог, щоб воно далі пішло вгору. І в цей час дуже важливо, як нехай хто як каже, що війна, ви тут спортом займаєтесь, чи там ще щось.
Вони показують, що то є Україна, вони піднімають наш стяг на міжнародних змаганнях, і я думаю, що це дуже добре. І дуже багато країн і людей знають, що Україна то є сама сильна страна, держава. Так, ось, можливо, зараз стали на українців більше уваги звертати. Так. Раніше якось це було десь осторонь, а зараз більше. Так, стали більше звертати увагу, перш за все, за те, що ми боронимо свою країну, ми не здаємося, ми сильні. І показуємо, що ми ще й можемо і на спортивній арені щось показувати. Тому Україну признають. А ось ви казали, що були трошки складніші умови раніше, і ну якось так тренувались, але таких прям результатів, от яких вам вдалося досягти, то не було. А як ви думаєте, з чим це пов'язано? Ну там дуже багато факторів, це дуже довго розказувати. Ну, в цілому, можливо, найголовніше, от на ваш погляд, що зіграло роль? Зіграло роль те, що не було результатів? Що не було, так, а зараз з'явилися. Ну, опять же, я ж кажу, що це спорт, і сьогодні виграють одні, завтра виграють другі, тому так тяжко сказати, що воно там, що... Ну, я можу сказати про нашу команду, про четвірку парну, то я вважаю, що вони показали такий результат, тому що вони одна команда, вони тренуються у одного тренера, можна сказати, то що вони всі разом. Це хоч і назва збірна України, але вони одна команда. Це Дніпропетровська область, Дніпро і Дніпропетровська область. Тому, може, із-за цього так у нас от... Гарно вийшло. Злагоджено, так? Так, злагоджено. Дуже так. Важливо мати злагодженість, особливо, коли це парні види, коли це четвірка. Коли це четвірка, вісімка, то для цього треба тренуватися разом. Тому, коли ти тренуєшся осінь, зіму, весну разом, тоді і результат буде. А коли тебе збирають за місяць до змагань, ну це дуже тяжко, тому що у нас нема такої основної... теорії виснування в плані техніки, щоб всі тренера з різних там міст однаково України, давали. Щоб однаково. Так, один по одному тренує, другий по другому. І коли вони з'їжджаються разом, дуже тяжко потім все це, щоб вони як механізм це ж, працював. Можна сказати, перевчитися треба. Так, за треба місяць перевчати. Зробити те, що потрібно було робити ще багато разів. Крім того, що треба перевчити технічне, то треба перевчити морально, тому що спортсмен повинен довіряти тренеру. І спортсмен повинен повірити в тренера, що він хоче якнайкраще, а не так, що хоче там... загнобити того спортсмена, чи висадити його, посадити свого. Ну, це дуже тяжко, така тренерська робота не дуже проста. А особливо, якщо тут йде мова про олімпійські змагання, коли йде мова про міжнародні змагання, то там вже боротьба, як то кажуть, серйозна. Там боротьба серйозна. На долі секунди, і там дуже багато факторів, які треба все це організувати, провести все правильно, щоб як кажуть у нас, щоб ще зірки зійшлися на небі, тому що Олімпійські ігри раз в 4 роки, і до них ну, дуже тяжко підготовитись. Тим більше, такі часи ми переживаємо. То пандемія була, так. Неможливо брати участь. Тепер в війну складно так. виїхати навіть спортсменам і десь взяти участь і підготуватися. Так. Це все ж треба теж всіх зібрати. Тобто, насправді, такі складні, багато перепон. У вас багато результатів було. Результати найкращі. І багато хто рівняється на вас. Є спортсмени, які от під гаслом навіть вашим йдуть і знають, що вони отримують перемогу. Як вам це вдалося? І чи раніше змагання були іншими, на ваш погляд? Ні, змагання іншими не були. Ну, може, трохи завдяки там технологіям нинішнім, там все таке, то може так і було трохи інакше. Тобто світ іде вперед, дуже багато якихось інновацій.
А ми якби залишаємося на місці. Те, що ми десь почули, десь побачили, десь там щось там піддивились, підсняли, там, ну то таке. Ну, дуже тяжко зараз конкурувати з западними країнами. Угу. А хто конкурент найбільший для українців? Для українців, ви знаєте, коли ти не попадаєш до фіналу, то в тебе всі конкуренти. А так, коли я виступав, то у нас там було 3-4 команди. Це німці, італійці, хто там, американці, поляки. Ну, то ви обходили. Ну, тобто все одно ж з ними були на рівні, можна сказати. Так, на рівні. Колись виходило перемагати, колись залишалися з ними. Тобто ось це все одно таке було. Так, я кажу, в спорті. Ти сьогодні виграєш, завтра проігрюєш, потім починаєш працювати, щоб виграти завтра. Ну, і отак от. Угу. Ну, тоді було простіше, як ви думаєте? Та просто нікому не було і не буде. Це, ну, просто в спорті просто не буває. А від чого перемога залежить? Перемога залежить, ну, дуже багато факторів. Це дисципліна. Це постійна дисципліна. Без дисципліни нічого не буде. Це я і на собі пройшов, це без дисципліни ніяк. Ну і багато дуже факторів таких, як там харчування, інвентарь, підготовка. Правильна підготовка, там методична, медицинська, ну там дуже багато факторів. А чи одразу ви бачите, що от якийсь спортсмен вже буде з вами тренуватися, що ось є майбутнє, в нього є задатки, в нього фізична підготовка непогана, і можна його брати і зробити з нього спортсмена високого рівня? Так, воно по нашому виду то видно. Ми беремо в свій вид високих, крепких таких, і видно. Потім, після декількох тренувань, видно, як він відноситься до праці. Чи наполегливий? Так, ну там наполегливий, не наполегливий, це таке, можна якось вговорити. Так, ну як він, ну взагалі завдяки відноситься до спорту, до праці, тому що є гарні, здорові хлопці, дівчата, але вони такі шаляй-валяй. От. Дисципліна, то ви вимагаєте, мабуть. Так, так. Щоб вимагаємо, не запізнювались. Так, ми вимагаємо, але знаєте, інколи буває таке, що ти вже заморився від них вимагати, вже махаєш рукою, думаєш, та воно мені треба вже. Якщо тобі не треба, то, ну, знаєте, заставити це із-під палки. Результата звичайно, не було. Результатів не буде. Було. Треба, щоб були так, зацікавлені щоб, люди. Щоб самі обов'язково. Спортсмени були зацікавлені в своєму результаті. Ну, як ви думаєте, ось та команда, яка зараз з вами працює? Вони дуже, вони завзяті хлопці. Я, якщо там нічого не трапиться такого, то я думаю, що в них майбутнє дуже гарне. Дуже. Ну, вони такі завзяті. І вони всі разом, вони друг за друга. От, ну, такі, команда. От треба, щоб була хоча б четвірка, ось той костяк, який повинен бути завжди. І щоб були напрацьовані люди. Тобто вони так. Один з одним мають час і мають можливості працювати, аби вже були результати. Так. Якщо це буде різнобій, то, звичайно ж, нічого не буде. Якщо один в одну сторону, другий в другу, а потім вони тільки сідають в лодку. Хоча є такі, що от вони там на березі вони не спілкуються. Є таке навіть? Є. Угу. Ну так, спілкуються там. А коли сідають в човен, тоді вони все роблять як останній раз. Це вже професійний підхід. Так, так. Це вже так. І багато спортсменів, такі були експерименти, коли там з однієї команди брали, з однієї країни, наприклад, з іншої людей садили. У нас такого нема. У нас таких збірних у нас нема. У нас не переходять там з однієї до другої. Але в нас є така показова регата, вона проходить в Швейцарії. І там човен спеціальний, там, якщо у нас вісімка, найвеликий човен, то вони там садили 24 чоловіки. Така длінна лодка, mm-hmm, довга. Mm-hmm. От, і туди садили самих кращих веслярів зі всього світу. І от вони там показували, як вони вміють друг з другом
Це взагалі дуже цікавий експеримент, так, я вам скажу. Так, коли дивишся, як люди просто професійно працюють, як вони себе розуміють один одного. Правильно ви кажете, професійно. Тому що от подивися, ну там ми тренуємо вісімку, вони там в рознобій можуть там гристи, а тут 24, і вони як одна... І мови не знають один одного. І мови не знають, і вони як одне ціле. Оце дуже так, от дивишся, розумієш, що то професіонали. Пане Олеже, ось справді молодь у нас талановита вже є. Ось ті юніори, які зараз показують кращі результати, це надія України. Чи є серед старших, чи є зараз ті люди, які могли би теж активно брати участь у таких змаганнях, але ну, щось, можливо, чогось не вистачає? Дивіться, у нас взагалі то три категорії. Це от молодь, це до 19 років, потім ми їх називаємо молодіж, це до U23 і потім дорослі. І от нам саме головне от підготувати оцих малих, вони вроді як уже показують результат. Но потім їх треба втримати в цих U23, тому що це вже не діти, але вони ще не дорослі. Хоча в мене такого не було, ми зразу переходили в мій вік. Коли там мені було 18, я зразу переходив до дорослих. А тут зробили такий перехідний вік, де вони можуть ще на своїх чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи щось показати в своєму віці. Но ми повинні їх утримати, а зараз це дуже тяжко, тому що вони дорослі до того, що їм треба заробляти гроші для себе, то, що батьки вже кажуть, ну ти вже здоровий. Треба заробляти гроші. Вони вже знаходять собі другу половину, там одружуються. Тобто треба допомога, щоб була від держави обов'язково. Треба допомога, таким чином. Так. А у нас, я знаю, як в інших видах спорту. Я знаю, що в академічному веслуванні трошки потеряна ця зв'язь немножко. Угу. І от зараз ми намагаємося, от опять же, Алла Вікторівна повезла в Польщу не тільки малих, а вона змогла вивезти і цих хлопців, які U23, от, і їх зараз готує теж на чемпіонат світу. От, і я сподіваюся, що вони теж покажуть гарний результат. Ну, ми всі будемо сподіватися, так, звичайно. Тримати кулачки за наших спортсменів. Пане Олеже, дякуємо вам, дякуємо за таку щиру розмову сьогоднішню. І хочеться почути від вас побажання для нас усіх. І для спортсменів також. Обов'язково передати їм вітання. Нехай вони перемагають. Так, я вітаю наших спортсменів, всіх спортсменів, не тільки веслярів. Вітаю всіх спортсменів, які зараз перемагають, які піднімають стяг України. Я думаю, що війна закінчиться, ми переможемо, в будь-якому разі ми переможемо. І ми будемо тримати оборону тут, а ви перемагайте там. Я вам дуже дякую, пане Олеже, чудові слова. Дякую. Справді, ось спортсмен справжній, який весь час перемагав себе, в першу чергу себе перемагав. Так, ось так, такі побажання так зараз нам усім сказав. Дякуємо вам, перемоги усім нам бажаємо і зустрінемось за декілька хвилин.